Усі мріють жити довго і не хворіти, та це потребує від нас певних зусиль. Необхідно займатися спортом, не мати шкідливих звичок та вживати корисну їжу. Адже щомиті в організмі відмирає безліч клітин, а для їх відновлення потрібні мінеральні речовини, солі. Ними забезпечують тільки живі харчі, зокрема соки. Адже в цих напоях повністю збережено всі біологічно активні речовини, накопичені плодами та травами. У рідкому вигляді вони легше засвоюються та швидше надходять до кожної клітини. Соки вирівнюють кислотно-лужний баланс, чим запобігають розвитку захворювань. Зміцнюють імунітет. Окрім того, вони містять багато клітковини, яка сприяє виведенню токсинів і шлаків. Всі соки приймаються натощак. Перший завтрак взяти в виді соків. Вот. Випив, соки активують обмін веществ, і чоловік більш активний йде на роботу або, там, скажімо, більш повноцінно відпочиває. Ці напої варто вживати щоранку. Залежно від сезону та смаку можна пити як моносоки, так і поєднувати різні овочі та фрукти. Зважте і на свій стан здоров'я. Якщо маєте проблеми з шлунково-кишковим трактом, краще відмовитися від надто солодких чи кислих соків. Вони можуть загострити вашу хронічну хворобу. Когда люди подсаживаются на большие количество соков, начинают пить их по пол-литра, по литру в сутки, это уже очень много, тут действительно есть способность, это способ посадить поджелудочную железу и спровоцировать сахарный диабет. Почему? Суточная потребность в овощах и фруктах фактически это 400 грамм всего. То есть не нужно больше. То есть больше в организм все равно не возьмет. Бажано, щоб основою напою був гарбуз чи морква, адже за кількістю вітаміну А жоден інший сік із ними не зрівняється. Зокрема, морквяний – найперший захист від ракових хвороб. Він багатий на дуже корисні мікроелементи, підвищує опірність організму до інфекцій, поліпшує зір, а ще нормалізує роботу ендокринних залоз, печінки та кишково-шлункового тракту.